Година політики на радіо НВ. Валерій Калиш. Печерські пагорби. Так, це програма Печерські пагорби. Програма про політику та політику, владу та опозицію. Сьогодні поговоримо ще і про реформи. А це такий головний тренд нашої програми. Олександр Стародубцев, один з авторів реформи державних закупівель. Прозоро у нас в студії. Вітаю. Добрий день. А будемо говорити і про а, Прозоро. Ну, почнемо, зокрема, про Прозоро, поговоримо про Державну службу, поговоримо про м, програму уряду, яка була представлена на цьому тижні. Там окремі є питання. Ну, давайте почнемо з Прозоро. В понеділок, м, вийшов прем'єр-міністр. Олексій Гончарук і заявив, що Кабмін вирішив продавати арештоване майно через систему Прозоропродажі. До того була така концепція і система Сетам. Я зацитую. Міністра, прем'єр-міністра, сьогодні ми прийняли рішення, що все це арештоване майно, якщо воно буде продаватись, буде продаватись через інтернет-майданчик, до якого є довіра. Він називається Прозоро продажі. Я думаю, що людьми, які працювали з там, повинні цікавитись правоохоронні органи. Поясніть, будь ласка, що це е, значить і чи е, система Прозора настільки бездоганна, і що через неї можна проводити ще й продаж арештованого майна. А... Нічого не є бездоганним в цьому світі. Очевидно, що е, там і є, є є проблеми будь-якої системи, але концептуально, звичайно, вся система Прозоро і Прозоро-продажі – це дві різні системи. Uh -huh. е, вони відрізняються від того, чим є САТ. Тому що Прозоро вона дуже схожа на біржу або на як аналогія на національний банк. До якого приєднуються брокери, інші банки, і вже брокери або інші банки спілкуються з клієнтами. Умовно, ви приходите в банк Аваль і можете відправити платіжку в банк «Укрсіп». Чому? Тому що є система електронних платежів національного банку. Така сама історія з Прозоро. Ви приходите на один майданчик, не знаю там закупівлі «Пром'юа», угу. і спокійно приймаєте участь в закупівлі, яка оголошена на абсолютно іншому майданчику, не знаю, там ДЗО, є тендер. Смарт-ндер якоюсь іншою. тому що є Прозоро, і тому, що ці всі майданчики приєднані до однієї системи. І в принципі, там міг би бути, а може, і є. Я просто прозоро продажі mm -hmm. це сестринський проєкт, yeah, я їм точно не займався. Це там це один з таких майданчиків, як PrivatMarket, як закупівлі промюа, як всі інші, які приєднуються до єдиної біржі. І через які може все здійснюватися. Таким чином, коли у вас є біржа і брокери, ви маєте значно більший обсяг. людей зацікавлених, ті, які можуть приймати участь або в продажі, або в купівлі То, майна. Взагалі, якщо подивитись на саму систему Прозоро, роки пройшли все відбулося так, як і ви планували, чи можливо ще є що доробити. Можливо, ви якось так подкоректували своє бачення цієї системи? Чи це те, що потрібно державі, і не треба від цього відмовлятися? Зараз відповім буквально два слова про минуле питання. Да? Угу, тобто, як, якщо б уявіть собі, що в нас відміняється система банківська система в Україні, а тепер всі мають йти в Ощадбанк. Угу. Оце умовно те, що, те, що було сатамом. Да? Тобто, всі мають йти до одного якогось брокера, до одного якогось банку і там все здійснювати. Ну, така тотальна монополька. От. Очевидно, що це погано, що мають бути банки, має бути Нацбанк, в кожного своя роль, тоді система збалансована. Відповідно до моїх очікувань в Прозоро. Я думаю, що Прозоро значно перевищило те, про що ми там мріяли відразу після Майдану як команда волонтерів, яка це все розпочинала. Ми хотіли якось зменшити корупцію і зробити, щоб ну, весь цей процес був трохи цивілізованішим. Мені здається, що з'явилась абсолютно інша екосистема. Вона більш здорова, вона більш орієнтована на клієнта, вона точно прозоріша. Ми побудували. В нас вийшло побудувати одну з найпрозоріших систем у світі. За що там отримала Україна купу нагород. От, тобто, в цьому плані я точно пишаюсь. Тим, що в нас в кінці кінців вийшло. І очевидно, що як в будь-якій системі вона живе, вона доробляється, є якісь нові можливості, на які потрібно відповідати. Так само, як перший iPhone не треба порівнювати з 10-м iPhone, так само, як перший Facebook не треба порівнювати з поточним інтерфейсом. Так само в Прозоро стоїть купа задач в беклозі, ну, перелік mm -hmm. задач, над якими потрібно працювати. І це абсолютно нормальний процес, бо знову-таки немає нічого ідеального. Ну, там є ну, не те, що багато, але є критики системи Прозоро, які кажуть, що навіть за цією системою можна обходити і створювати якісь фейкові торги, маніпулювати з ціною закупи, закупівель. Це все вирішується, чи це такий недолік, з яким треба змиритися? Я б сказав, що концептуально. Це неможливо вирішити до кінця, на це можна тільки працювати. Тому що справді в системі Прозоро замовник може оголошувати торги так, як він вважає за потрібне. Прозоро це провайдер інформації. І завдання Прозоро зробити так, щоб ця інформація була максимально доступна широкому колу зацікавлених людей, які були повідомлені персональними. Там повідомленнями або через чат-боти, або ще якось, і максимальна кількість людей знала, що у держави є. У випадку Прозоро, така то закупівля, у випадку прозору продажі таке то майно на продажу. Прийшло, прийшли, зацікавились, подали пропозицію, виграли. От в цьому є завдання Прозоро. Те, що замовник може виписати тендерну документацію під себе і, по суті, сказати, що постачальник має мати блакитні очі, ріст 183,5 і тільки тоді. Ну, Він так. відповідає моїм вимогам. На сьогодні прозоро на технічному рівні ніяк це не убезпечить. Як казав завжди мій колишній бос Максим Єфодов, на жаль, ми не б'ємо током через клавіатуру поганих замовників, які оголошують погані торги. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити цю інформацію публічною для того, щоб на неї скаржились в антимонопольний комітет, офіційний орган оскарження, для того, щоб скаржились в. Органи, які мають перевіряти це все в Державну аудиторську службу, для того, щоб можна було скаржитись на дозоро до громадськості, коли Transparency International просто доносить це максимально до всіх, цікаво, що ви згадали про Нефьодова. Це зараз він очолює митницю. І коли прем'єр-міністр розповідав про. Зміну сетама на прозоропродажі. Я слухав цей брифінг, і там була така дуже цікава теза. Я зацитую ще раз прем'єр-міністра: новий митник буде можливо і заробляти і менше, ніж старий митник, але чесно, тут ми потрохи переходимо до іншої теми, пан Стародубцев. Займається ще реформуванням державного сектору, державного управління. Як вважаєте, це так питання людське? Чи дійсно для більшості урядовців постає так питання, і вони вибір роблять, щоб працювати чесно, але заробляти менше? Чи порушити закон? Але заробити більше зараз дійсно люди вибирають менше заробити, але чесно, як вважають. І оця ситуація з митниками, які, до речі, отримують не дуже великі чесні гроші, порядка десь там 8 тисяч гривень на місяць, 6-8. Це має така позиція їх заспокоїти. Вони що повинні зробити, коли почули премєр міністра е, Дивіться, значить, ну, саме перше, я достатньо довго розбирався в публічному адмініструванні, як це все має працювати. Там в Стенфорд їздив на рік до професора Фукуями, -Фу -Фу і я точно впевнений, що фінансова мотивація не має бути першою. Коли ви йдете працювати на державну службу. А, бо Державна служба це служба, це так само, як військова служба. Ну, люди навряд чи йдуть на військову службу для того, щоб заробити багато грошей. Такі військові, я не впевнений, що вони нам потрібні. Да? І так само такі державні службовці, які йдуть на державну службу заради грошей, це погано. Люди, якщо ти хочеш заробити грошей, є бізнес, є підприємництво, ти можеш. Піти кудись в велику компанію, відкрити свою компанію, весь світ перед тобою. Якщо ти йдеш на державну службу, в тебе має публічний інтерес, те, що англійською називається public interest, переважати над твоїм приватним інтересом, і в принципі це про служіння. Не тільки, не тільки державні службовці. Чому, чому служіння державі повинно бути не те, що безкоштовним? Але, ну, таким не, фінансовий мотив не головний. Ну, чому так? Чому держава не може платити а, чиновникам ну, розумні, такі, не дурні, але розумні гроші за їх працю? Держава повинна, і тут ми переходимо до другої частини там, моєї відповіді. Держава повинна платити а, нормальні гроші. І те, що зараз відбувається, особливо в регіонах. Це не нормальні гроші і не нормальна ситуація. А, для того, щоб. Бути спроможною це зробити, державі потрібна певна реструктуризація. І те, що ми її називали перезавантаження, приймаючи активно там, педалюючи законопроект 1066, там який був прийнятий. Тому що держава на сьогодні дуже велика, пострадянська, виконує купу невластивих функцій, які держава. Не потрібно виконувати і не виконує купу функцій, яка має виконувати. Але в середньому є такий загальний консенсус у експертного середовища, який займається реформою публічного управління, що державних службовців має бути менше, вони мають отримувати більше і працювати значно більш продуктивно. Як це а, досягається, яким чином? Перший інструмент через діджиталізацію. Ми маємо. Автоматизувати ті функції, які може виконувати комп'ютер, їх достатньо багато. Не потрібно людям фізично носити документи, на це витрачається якась шалена кількість часу. Не потрібно відповідати ретельно на кожне питання, яке задається Кабміну чи якомусь центральному органу виконавчої влади українськими громадянами, тому що в нас кожен має право задати питання. Відповідно там до норм щодо доступу до інформації, і Кабмін опрацьовує, якщо я не помиляюсь, півмільйона звернень на рік. І є багато департаментів, де половина людей займаються виключно відповідями на запити громадян, угу. якщо це діджиталізувати, написати якісь мануали, викласти їх у відкритий доступ і відповідати лінками. Це вже значно скоротить час і буде продуктивніше. Ми точно таку реформу зробили в Прозоро, коли ми роз'яснення щодо державних закупівель електронізували. У нас була така можливість законодавча, почали відповідати прямо на сайті Міністерства економіки, і сама суть роз'яснень змінилась. Ми не, ми не копіювали кожному те, що він хоче там отримати у відповідь, а ми зробили узагальнюючі роз'яснення і просто кидали лінки. Все, що ви питаєте, написано там. Продуктивність виросла в 5 разів. Що є мірилом продуктивності? що мається на увазі виросла в 5 разів. Це означає, скільки запитів може обробити відділ роз'яснень в кількості 5 людей. Угу. Дуже просто. Він зміг обробляти. Ну, тобто, там три людини просто вивільнилось, і інші були завантажені не до От, кінця. З цього давайте трохи як то кажуть, поподробні. Вивільнення людей. Куди їм подітися? Ті чиновники, які працювали, які працюють, ви заміните їх на комп'ютери. Жива відповідь обернеться Лінком. Що робити людям, куди їм йти? А, відразу розкажу. Практика прозоро, ми ж нікого не звільнили. Люди змогли просто переключитись на ті завдання, які більш змістовні. Ключові і які не є механістичною роботою. От мені здається, що страшенний потенціал для такої підвищення продуктивності є в нас в кадрових департаментах. Я, оскільки я займаюся реформою держслужби, то для мене кадрові процеси в державі це якраз біль, тому що в нас реально там купа людей переносять папірчики і підкладають це в от ці от величезні такі, особисті, такі. особисті так. справи. Замість того, щоб мати це давно вже як електронний документообіг, і займатися тими HR-процесами, якими на сьогодні кадрові служби не займаються. Розвитком персоналу, мотивацією, якимось нормальним плануванням персоналу, нормальним рекрутингом, і всіми тими речами, те, що ми в бізнесі називаємо Управління персоналом HR, human resource Management, ну, це, а не кадри. Ну, це не кадрове це, діловодство. Це, це, це якщо вони вміють або не вміють, треба ну, вчитись. Треба вчитись. А давайте зробимо ще паузу. Олександр Стародубцев, один із авторів реформи державних у Прозоро і людина, яка займається зараз реформою державної служби, у нас в студії новини, і ми продовжимо. Продовжуємо програму. Олександр Стародубцев, український реформатор. У нас в студії займався Прозоро, займається зараз державним управлінням. Так синхронно співпало, що зараз прем'єр-міністр Олексій Гончарук зустрічається з бізнес-спільнотою, і поки йшов випуск новин, він сказав: почав розповідати про зміну. Керівників у державних підприємствах це безпосередньо є та реформа управління, про яку ми говоримо. Тож, давайте послухаємо декілька хвилин пряму мову пана Гончарука. Можливо, він нам дасть придив поговорити ще про щось. має бути інвестиції для того, щоб сюди зайшли іноземні інвестиції, для того, щоб внутрішній бізнес. Інвестував в економіку України, нам потрібно створити таку ефективну державу і прибрати силовиків від бізнесу. Наскільки це можливо? Першим рішенням нашого уряду була ліквідація, була ліквідація так званого УБЕПу. Це економічний підрозділ поліції. Я знаю, що багато з вас скажуть, що та ні, функції залишились. Звичайно, що ще уряд міг зробити? Ми зробили символічний крок, прийняли рішення про ліквідацію цього підрозділу. І вже вчора парламент в першому читанні ухвалив закон про державну. Службу фінансових розслідувань. Ми будемо боротися за те, щоб силовики не втручалися в діяльність бізнесу. І щоб правоохоронці, ну тобто, органи, які оцінюватимуть діяльність бізнесу на предмет комунальних правопорушень, носили не стільки силовий, скільки такий аналітичний характер. Це принципова наша позиція, і ми будемо точно неї дотримуватися. Один мільйон робочих місць. Це те, що ми також е, таргетуємо. Ми віримо в те, що держава не повинна сама інвестувати і будувати заводи на один мільйон робочих місць. Нам потрібно створити бізнес-клімат. Та сама історія, е, інша історія з інфраструктурою. Тут держава повинна активно інвестувати в розвиток е, якби інфраструктури для того, щоб для бізнесу бізнесу було комфортніше. Зараз і на Укрзалізниці, і в портах е, панує корупція, панує ручне управління. Ми про це знаємо, ми з цього виходимо і робимо все для того, щоб ці фактори, ці явища максимально швидко пішли в історію. У нас є ще дуже багато планів, але ми хотіли сьогодні не стільки розказати, скільки послухати. Ви бачите, я намагаюся говорити максимально просто і без зайвого пафосу. Так само хотів би, щоб і ваші промови, тези були максимально предметними. Ми виходимо з того, що ми всі одна команда. Так, це був прем'єр-міністр Олексій Гончарук. він розповідав про програму дії уряду. Ці положення, які закріплені в цій програмі, вона також була презентована на цьому тижні про один мільйон робочих місць. Ну, оскільки ми більш так про діджиталізацію, давайте візьмемо інші параметри, але тої ж самої програми дій уряду. Михайло Федорів, ви знайомі, так? Трошки. Трошки. Це міністр у справах цифрової трансформації України. Віцепрем'єр. Перший. Перший Віцепрем'єр. Перший, перший І це дуже чітко говорить про пріоритети держави. Саме так. А, так ось а, в програмі уряду написано, що українцям зроблять доступні всі публічні послуги онлайн. Угу. І критеріями там виставлені три. Позиції. Перше, 100% державних послуг доступні онлайн. Друге, 60% українців повинні користуватися онлайн послугами і високий рівень задоволення, задоволеності, як написано, українців, від користування онлайн послугами Я не знаю, як можна виміряти рівень задоволеності. Це таке дуже суб'єктивне. А от що стосується 100% державних послуг. Перевести онлайн. Це дійсно можливо, і чи є приклади, якісь країни вже так зробили, і ми ну, це не, не тільки фантастична якась річ, але яка може втілитись у життя ну зовсім скоро. Я не є фахівцем по адміністративних послугах. Це я. Споріднений напрямок реформи державного управління. Тобто там є держслужба, uh -huh. там є процедури Кабміну, сама от Government Machine, як працює машина уряд, урядування, і там є адміністративні послуги. Наскільки я знаю, є країни, де, де, де всі послуги, по суті, є онлайн, всі кажуть про Естонію. No, я так. там не був. Так. От, але це такий відомий приклад. І коли я вчився в Стенфорді, їх. Президент Томас Хенрік Ільвас, який запроваджував це якраз як президент, він викладач Стенфорді тепер, і ми там багато з ним говорили про чому саме Естонія, чому саме таку ставку зробили, і як це все проходило просто цікава історія. Угу. Е, я вважаю, що супер важливо робити послуги електронними, тому що історично українці сприймають будь сприймають державу як небезпеку. Українці не вірять державі, і коли ви комунікуєте про щось з українською громадою від Кабміну чи від Верховної ради, ви, як правило, стартуєте з такої негативної довіри. Ми це дуже добре розуміли, коли робили прозоро, тому що багато комунікували від Transparency International. У нас були то що називається коаліція стейкхолдерів, там були і громадське суспільство, і бізнес, і гавермент, і, і влада. Ми старались, намагались там більше комунікувати від громадянського суспільства. Чому так відбувається? Ну тому що дуже довгий час різні імперії знищували українців на їх території. Да? І тому будь-яка держава це нічого хорошого для пересічного українця. Чим більше українець перетинається з державою, тим більше в нього дискомфорт на рівні просто спинного мозку. Ви мало що можете з цим зробити? Це просто має пройти певний час. Ми маємо від цього вилікуватись. Тому якщо ми будемо запитувати ці послуги у власного смартфона, а не у якогось чиновника, який для нас є державою, представником держави, тим спокійніше українцям буде. Ну, ви, е, ви дійсно так вважаєте. Абсолютно. Якщо підмінити державу і замінити її смартфоном. Я не сказав підмінити державу, тому що держава не тільки надає послуги. Держава ще здійснює політику. Визначає, куди ми як суспільство рухаємось, збираючи зворотній зв'язок від цього суспільства і спрямовуючи це в якийсь напрямок. У вас є розуміння того, куди рухається нова влада, і який той образ держави для людей зараз будується? А... Мені здається, що я буду зараз відповідати більш там за економічно-соціальні питання, тому звичайно. що в безпеці я. Так, ні, ні. Зараз безпеку ми за. Не, не сильно владу. розумію. Так. В економічних питаннях ми хочемо зробити реформаторський стрибок і достатньо швидко розвинути наші інститути. Коли я вчився в Стенфорді, професор Фукуяма достатньо чітко визначив, в чому є. Кінцева мета державотворення в розбудові інститутів. Тобто, якщо у вас інституті більше схожі на верховенство права, демократія, спроможність бюрократії вашої, якщо вони більше схожі на Данію і Голландію, то це добре. Якщо вони більше схожі на Сомалі і Сірію, то це погано. Це рівень цивілізованості. Чим більш цивілізована ваша країна. Тим на більшому рівні складності інститутів це не спрощення, це насправді ускладнення. Просто питання, щоб з цим ускладненням ми могли всі, як суспільство, впоратись, жити, розуміли, хто що робить, не боялись звертатись до того державного органу, приймати участь в тих політичних процесах, те, до чого ми, як суспільство, зараз тільки йдемо, тільки вчимось. От наше завдання як країни розбудовувати наші інститути. І на сьогодні у уряда стоїть абсолютно чітка задача зробити такий стрибок в такому інституційному інституційний стрибок в розбудові інститутів, от в економічному плані, ага. повикидувати ті пострадянські функції, пострадянські регулювання, які нам досталось у спадок від Радянського Союзу, поводити ті норми, культуру формування політики. Раніше це Москва робила, тепер нам треба робити самим, визначати. Куди ми будемо рухатись? Які проблеми нам потрібно вирішувати в першу чергу, як в другу чергу? Це те, що українська державна машина погано вміє робити. І як вам здається, справляється зараз нова команда з побудовою цих інститутів в державі чині? Е, мені здається, що за там скільки я? місяць пройшов? Ну, це місяць уряду. Місяць уряду, а це якраз речі, які робить уряд. Е, в них точно зарано щось питати, але те, що вони комунікують, і те, що вони здійснюють з точки зору там, кадрових рішень, мені здається, що це виглядає супероптимістично. Просто хто з нас три місяці тому назад очікував отримати саме такий уряд, саме такого прем'єра. Саме таких міністрів з такими заступниками я більше знаю про міністерство економіки, і я супер оптимістичний, як відповідно до там Тіма Мілованова, так і щодо там ну, команди, знаєте, яку він розбудовує. Дійсно, мало хто мог міг уявити собі саме такий уряд. Це правда. Ви налаштовані оптимістично. Добре. Для наших слухачів я скажу, що о 16-й годині буде інтерв'ю з колишнім секретарем Ради національної безпеки і оборони Олександром Данилюком. Ми його записали 3 жовтня. Так ось одна з причин, чому він пішов, це, зокрема, ну так, я привідкрию завісу. Зокрема, те, що не запрацювали нові інститути. Не запрацювали інституції, що залишилось махрове телефонне право, що відносини між урядом і офісом президента, м'яко кажучи, це як відносини маленького сина з не дуже чемним батьком, що йде диктат з боку офісу президента, уряду, і навіть. Чи то не кожний міністр або в кожному міністерстві є людини, які напряму комунікують з офісом президента, не в розрізі а, там якихось порад, а в розрізі виконання поставлених завдань. Я не прошу це коментувати, тому що це мій вільний пересказ того, що буде о 16-й годині. Якщо ви слухаєте цю програму у записі, знайдіть її там в соціальних мережах є. Тому є питання до того, як це формується. Закон про державну службу. Давайте почнемо у нас дві хвилини до перерви. Закон про державну службу він вирішує ці питання, про які ви кажете: побудову нових інституцій, побудову нових відносин в внутрі держави. Це чудово перекликається з вашим. Оцим обзервейшеном стосовно там, Данилюка і того, що інститути не, не розбудовуються, знову-таки, це ж сфера безпеки, ми розуміємо, да? і там, мабуть, якісь інші процеси, в яких ну, я не фахівець. У, у нього так, у нього так, але хоча б причини там не пов'язані з зовнішньою безпекою. ну, Взагалі. Е, я абсолютно вірю в той. Закон, законопроект, який став законом, тому що він дає можливість перезавантаження, а нам саме перезавантаження і потрібно. Тому що е, ті люди, які мали робити реформи в старій державній службі, це ну, великий керівний склад е, різних, абсолютно, там, органів влади, вони мали реформувати самих себе, і вони, чесно кажучи, багато хто прийшов з такою пострадянською цією культурою. Коли от є система, є я на чолі цієї системи, і мені потрібно для своїх якихось політичних чи інших інтересів використати систему для того, щоб хтось мені був щось винен, чи комусь я там зробив послугу, чи когось я там працевлаштував. Тобто, як мені для свого приватного інтересу використати цю систему? Оце приблизно той настрой, з яким багато хто з керівників а, минулої там пострадянської влади себе поводив і. Розказував про там якісь політики, тобто для цих людей поняття public interest, того, що вони мають діяти не в у своїх інтересах і сидіти там як павуки, а мають діяти в публічних інтересах, в інтересах всього суспільства. Для них це щось дивне і незрозуміле. Тому цих людей неможливо створити для таких людей якісь там, не знаю, програмні законодавчі умови, щоб вони культурно поводились по-іншому, ви... цих людей потрібно а... зносити. До речі, а... Питання буде після новин. Зараз зробимо паузу. Олександр Стародубцев, український реформатор, у нас в студії. Новини І продовжимо. Валерій Калиш. Печерські пагорби. Олександр Стародубцев, один з авторів реформи державних закупівель. Прозоро а зараз людина, яка займається державним управлінням, реформи державного управління у нас в студії. Почали ми говорити про закон про державну службу, і ви почали розповідати про людей ну такої совєтської закалки, які використовували систему під свої інте інтереси. Як ви плануєте відрізняти цих людей від тих людей, хто дійсно служить державі? Тому що одна з таких контроверсійних норм цього закону це спрощення звільнення людей з державної служби. І тут є така проблема, як мені здається, що коли приходить нова команда, будь-яка нова команда, вони будуть звільняти людей. Користуючись не професійним якимось підходом, а підходом а, якоїсь індивідуальної лояльності, лояльності до керівника і тих людей, людей які чиї погляди, саме погляди не співпадають, від них будуть звільнятися. І все. До того моменту протидію було саме закон про державну службу, де державні працівники і працівники. Бюджетних установ були захищені. А, декілька моментів. Значить, перший момент полягає в тому, що той закон, який був, він, по суті, заблокував систему. Процедура конкурсу могла тривати півроку. суди це все оскаржували, це все зупиняло процедуру конкурсу. Звільнити теж нікого неможливо було. Тому що люди просто ховались, відправляли, там, відправляли самі себе в відрядження, ховались на лікарняних, всі розуміють, як в Україні це робиться. Да? Тому хороший закон, який задумувався з хорошими намірами, просто заблокував систему. Там ніхто не винен. Ну просто так склалось. Угу. Да? Тобто, одні хороші плани і декларації, вони на українській реалії абсолютно по-іншому лягли. Е, тому. Ці норми просто треба було змінювати, банально розблокувати систему. Тоді взагалі нікого не можна було звільнити. А не поганих, а нікого. Саме смішно в цьому в то, те, що нормальні люди ніколи оцими захисними моментами старого закону про дослужбу не користувалися. Якщо в тебе керівник ідіот, і він намагається тебе звільнити, тобі краще піти. Тому що нащо працювати з керівником-ідіотом? Ну, от в бізнесі якось воно так абсолютно логічно. Але ви казали про служіння, служіння державі. Людина хоче служити Дивіться, державі. І це, як правило, полягає в тому, що людина має реалізовувати або формувати якусь політику. Все одно, якщо в тебе керівник ідіот, він, не, він заблокує все, що ти хочеш зробити, і буде намагатись просунути щось своє. Нема сенсу витрачати час і енергію на хороших людей. На державних службовців ну, прекрасних де, завжди є попит. Це, ти це, просто це, йдеш і реалізуєш те, це, що ти це хотів. Це таке фі фі філософське питання. Якщо а, давайте у загальному, якщо приходять на позиції в якомусь міністерстві, а, керівники, ідіоти, як ви їх називаєте, і вони починають реалізовувати свою ідіотську політику. Угу. Ті люди, як ви кажете, а, які добрі, гарні, розумні, повинні скласти лапки, сказати, ну і пофігу. Ми пішли, бо ми можемо там заробити. А де тоді служіння, про яке ви кажете? Де, вони де дивіться, вон... спротив... вони мають поборотись, донести всі свої ідеї, але якщо вони е бачать, що це все не працює, я не вірю в те, що ти, будучи державним службовцем, там не знаю директором департаменту, можеш реалізувати свої цілі політики, яку ти формуєш. Полисі тут треба відрізняти. Ну, Полесі від політикс. Не, не політику, як політичні якісь а, лозунги, а політику, яку ти реалізуєш як фахівець в сфері, ти ніколи її не реалізуєш проти свого керівника. Нема сенсу просто ну, витрачати. Тоді це буде країна керівників ідіотів, яких нічого, н, поті... нічого не, не поводить. Ну, це завжди ж така міксова ситуація. Якщо у вас приходить дуже технократичний, дуже експертний уряд. То у вас там ціниться експертність. Якщо у вас приходить дуже політичний уряд, то у вас там більше ціняться лояльність там і чиїсь інтереси. Мені здається, що зараз в нас сформований супертехнократичний уряд, починаючи з прем'єр-міністра, який до цього напряму займався гавермент машиною і як керівник Better Regulation Delivery Office, офісу в Україні. але при цьому не роби досвіду роботи. Безпосередньо на якихось керівних посадах. Конкретно, ну, конкретно Олексій Гончарук був там певний час і заступником міністра екології свого часу і дуже багато працював із попереднім прем'єр-міністром, і з конструктивними міністрами-заступниками міністрів стосовно дерегуляції в цій країні. Тобто він майже постійно був в Кабміні на якихось засіданнях. Для нього оця от машина урядування вона для нього точно не нова. Він не був інсайдером цієї всієї системи, але він точно ззовні. Розумів, як це працює і які там проблеми. Я просто не вірю в те, що можна захистити якихось хороших людей, якимось запобіжниками від поганих людей. Ну, по факту, це не працює. Ну, в бізнесі приходить якийсь новий, не знаю, директор банку. У вас як у керівника по комунікації абсолютно не співпадає з ним бачення. Ну, Ви звільняєтесь, ідете в інший банк там, чи кудись там, не знаю, в агрокомпанію, чи шукаєте. Ну, ви не будете битись і доводити щось там. Акціонерам, зносити нового керівника. Ну, ну от, от так воно працює. Да? Тому ну, оці це, всі, всі запобіжники вони, допом... вони ніяк не допомагають хорошим людям, а допомагають, як правило, людям, які замість того, щоб роботу робити поточну роботу, дуже добре розбираються в трудовому законодавстві. Що потрібно зробити, щоб їх не знесли. От ви ж розумієте, що в будь-якої людини є якийсь обмежений ресурсний час. Ти або робиш роботу, або втримуєшся на посаді. І от люди, які добре розуміються, як втриматись на посаді, вони, як правило, в поточній роботі ну, такої. А, розумієте, яка справа? А, давайте ще: от я ставив питання, куди цих людей подіти а, досвід, якщо пригадати Британію, коли там почали закривати шахти, а там були бунти. Коли вже ховали Маргарет Тетчер, яка запровадила цю політику. Були навіть ті шахтарі, які не пробачили її навіть через десятки років, та реформа Державного управління, яка зараз реалізується в Україні, чи не призведе вона до появи якихось людей, хоча, мені здається, приведе, які опиняться. На обочині так, а, цього життя. У них не, будь, не буде ані бажання, ані часу на переобладнання самих себе. Вони не будуть мати якихось грошей, це не завжди погані люди, це не завжди а, корупціонери іцет. Але вони не зможуть приспособитись підлаштуватись під час. Що робити з цими людьми? Я б хотів дуже всіх заспокоїти, тому що не буде якоїсь там тотальної заміни державних службовців, якихось поганих на якихось хороших. Я, ну, по-перше, державні службовці це величезний зріз цього суспільства. Там працює, якщо рахувати, з місцевим самоврядуванням десь під, під півмільйона людей. Зрозуміло, що там є хороші люди, зрозуміло, що там є погані люди, там є абсолютно різні люди і там не всі погані. По-друге, я не бачу черги на півмільйона людей на вхід до державної служби. Тобто, ви не завжди можете поміняти людей на якихось там кращих людей, просто тому, що їх там фізично немає. Я думаю, що в першу чергу постраждають так звані підприємливі державні службовці. Ну, тобто, якщо ти. Підприємець і прийшов е, свої, свій правіт інтерес реалізувати за рахунок цієї системи, то є більш правильне середовище для тебе йди в бізнес і там заробляй. Ну, от, Те, я що грузини кажуть по досвіду своїх реформ, ну люди, які там обілечували Ну, багато так. там дрібний бізнес, ну вони просто самі завжди мали якийсь там готельчик, крамничку, чи ще щось. От люди просто будуть цим нормально займатися, не відволікаючись на свої там якісь офіційні обов'язки. Коли ви відповідали на попереднє питання, у мене так крутилась цитата, я дуже хотів згадати. Я згадав, я її знайшов в інтернеті, поки ви відповідали, це Едмн Бьорк, 18 сторіччя. Для торжества зла необходимо тільки одне условие, щоб хороші люди сиділи сложа руки. Розумієте, ну так і, буде. так і буде. Приходять, давайте так, я гібербалізую: приходять молоді, злі, без совєтського минулого, це дуже добре. Але більш цинічні, більш технократичні люди і починають робити свою роботу. Це злам поколінь. Це в історичному контексті це нормально. А коли ми спускаємось на рівень кожного кожної людини, це трагедія. Як це, ну, так, Співвідносити один до одного, як це примирити один з одним. Як це можна зробити? Дивіться, ну знову-таки, давайте не мішати все в кучу. Якщо якогось митника звільнять за те, що він там хабарник, це абсолютно відомо, і він перестане брати хабарі на митниці, ну, для нього це трагедія. Це трагедія для всієї родини його. Вона перестане там машини міняти, будинки угу. будувати. І що, нам тепер не робити цього? Очевидно, що робити. Питання, чи буде якісь там тотальні звільнення в сфері державної служби, я не думаю. Тобто є питання до керівників, а до людей, які працюють на місцях, на місцях і роблять якусь роботу там кожного дня. Очевидно, що ці люди професійні, дуже часто, ну, переважно, да, вони розуміють, що вони роблять. Державна служба це фах. Чи... Ви не зможете їх просто замінити, тому що. Тому що вам захотілось їх замінити. Тобто, це такі, знаєте, відносні питання. Там треба не загалом говорити, бо загалом mm -hmm. там немає якогось ідеального рішення. Так, ми зараз вибрали курс на перезавантаження, це перезавантаження в першу чергу там керівної ланки. Давайте цим рухам рухатись. Які ідеальні, ідеальна така завершення цієї історії, що ми повинні отримати в, в кінці цієї реформи державного сектора, які відносини між... Громадянином, державою, між, держа, між е, чиновниками. Що от, та ідеальна, ідеальний конструкт, до якого ви йдете? Е, держава. Ну, я зараз своє бачення. Так, звичайно. Е, значить е, Держава зменшується в кількості людей, які там працюють. В кількості функцій, які виконує саме держава, ті функції, які виконуються, вони виконуються значно більш продуктивно. Тобто курс на тотальну діджиталізацію. Ми спочатку автоматизуємо бізнес-процеси, потім ми починаємо збирати якийсь нормальний фідбек з ринку. От ви говорили, як ви питали, яким чином поміряти, чи послуга надається нормально, mm -hmm. чи ненормально. Ну, ви ж коли там в банк приходите, вам або смс, або вайбер, або на пошту приходить, як вас оцінили? Ну, це ж просто зробити. Чому це може зробити, не знаю, там приватбанки не може зробити держава. Uh -huh. Так само держава може це зробити. Тобто ви потихеньку-потихеньку накручуєте оці от технології 21 го століття на оцю от government machinery, на машинері на цю машину урядування. Я вважаю, що в нас багато всього можна централізувати з точки зору урядування. В нас зараз от IT, хороший приклад, в нас в купі організацій є свої. Центри обробки даних, є свої інфраструктури, свої сервери, там освоєні якісь страшенні гроші. Нащо це? По-перше, можна зробити якийсь єдиний гавермент центру обробки даних. По-друге, можна не робити цього, а просто от, як Прозоро оголосило тендер на... і, -і, -і, і перевезло всі свої сервери в хмарні технології до приватного провайдера. Чому держава має робити ті речі, які може робити бізнес? Mm -hmm. так, от, Очевидне питання. Тобто, ми робимо діджиталізацію, ми. Починаємо жити як абсолютно біль... значно більш ефективний уряд. І головне, що для мене головне персонально, це в нас з'являється функція управління персоналом на державній службі. Тому що сьогодні в нас є кадровий облік. У нас немає функції управління персоналом. А від управління персоналу, від функції управління персоналом, дуже багато всього залежить, бо ті сенси. Які є на політичному рівні, які транслюються на рівні прем'єр-міністра-міністрів, вони просто не доходять до людей, які щодня роблять якусь роботу. В бізнесі є такий хороший, а, хоро, хороше порівняння, так, що ми не кладемо цеглинки, ми будуємо храм. От іноді люди, які кладуть ці цеглинки на місцях, ця стіна така довга і така висока, що вони, в принципі, не бачать, що вони там будують. Ну, так, а відношення ні. до роботи, коли ти розумієш, що ти. Будуєш храм, воно абсолютно інше, і от завдання функції управління персоналу це в першу чергу ця комунікація сенсів, чому державна служба це служба, чому там має бути служіння, чому честь мундиру має значення? Чому в нас має бути мислення розвитку, а не фіксоване мислення? Чому в нас має бути культура експерименту, а не отак, от загрясти і нікому нічого не дати, аби щось не трапилось. Дякую дуже. Дякую, що знайшли час. Дякую за розмову. Бесіда була цікава. Олександр Стародубців, Дякую, що запросили. Український реформатор був у нас у студії. Це програма Печерські пагорби. Нагадаю, вона створена за підтримки проекту USAID, Медійна програма в Україні, що реалізується міжнародною організацією Інтерньюс. Слухайте радіо НВ Завжди.